способам забавы. Упершыню прафесійны тэатр з'явіўся ў старажытнай Грэцыі. Ён быў разлічаны на велізарную колькасць гледачоў. Артысты настолькі ўжываліся ў ролю, што былі гатовыя памерці на самой сцэне. Дзякуй Богу, ад нашых артыстаў гэтага не патрабуецца. Першапачаткова ставіліся толькі трагедыі. Камедыйныя пастановы з'явіліся шмат пазней. Ішлі гады, праляталі стагоддзі, але тэатр заўсёды адыгрываў велізарную ролю ў культурным жыцці многіх краін. Таму па ініцыятыве Міжнароднага інстытута тэатра ў 1961 годзе было заснавана свята Сусветны дзень тэатра, які адзначаецца 27 сакавіка. У гэты дзень звычайна арганізуюць урачыстыя мерапрыемствы, канцэрты, праводзяцца майстар-класы па акцёрскаму майстэрству, дабрачынныя спектаклі, прэм'еры новых пастановак, сустрэчы з таленавітымі артыстамі. Вось і ў нас сёння, 27 сакавіка, у Сусветны дзень тэатра прэм'ера! Мы убачым камедыю па п'есе беларускага аўтара Міхася Чарота «Мікітаў лапаць» у выкананні тэатральнай студыі «Скарб». Рэжысёр-пастаноўшчык Сяргей Карбоўскі. Прыемнага ўсім прагляду.
всю и душою какая. И батька навык я есть харжается. Пусть только мать не. Великая я бери! Але не дождеяна. Я ей такую штуку подстрою, такого воробья подпущу. Сама придешь и моей ласки просить. Может, побачишь? Сдохну я, коли ее не отдякую за яе ласку. Ласкавы! А я только нравится, да ты починаю ласкать языком. Я врагов! А закрываешь язык, пошукай ноги. Беда с гэтыми старыми. Ніяк не палатится. Не тое, дык тое. Не за курицу, дык за яйца. А ўсё сварыцца. Ніяк их пагадзіць не можна. Не ведаю, што даў, каб толькі жылі на ўсходзе. Мо хутчэй Зоська была б маёй. Гэтак жа я яе страшэнна кахаю. Дзе не іду, усё аб ёй іду. А кем ты, пане добродею, думаешь? Да вось думаю, як сенажаць хутчэй скончыць касіць. А цяпер пайду ў садок цялятам травы выкашу. А в сенажаті, думай, колькі собі хочеш. А об Зосьцы кинь думать. Не раз сказала и теперь кажу, что яна тебе не пара. За такого, як ты, я яе не выдам. Нехай лишь в делках сядь. Что у тебя есть? Земли кавалок, дыхата небом крытая. Мне здаецца, цётушка, што лепш выйсці за беднага, калі яго кахаеш, чым за багатага, ды не любага. А что с твоего кахания? Спадницу пошишь? Тем уже хлеб есть и будешь? Хлеб ж Богу не гроши, да и людей не смяши, хлопец. Знайди себе такую, як сам, ты женися. А на Зоську не сподівайся, бо нічого не буде. Знайшов кого покохать. Ну вось, ці я виноват, што я яе кахаю. Мог я і не хацеў кахаць, але сэрца. А што я бяднейшы за яе, і тут я не вінен. Эх, ну як гэта старыя не могуць зразумець нас, маладых. Я ўжо ў свой час, і мне прыходзілася гэтак жа хварэць і гэтак жа кахацца, як кахаю я. Не, мусіць не, бо каб ведалі яны, як гэта цяжка. Эх, убогасць усіму віна. Але Зоська, яна шчыра кахае мяне, нягледзячы, што я бедны. І бацька дахляруе нават дапамагчы чым-коліш. А вось маці і гаварыць не хоча. Что такое? Утомилась. Это ж той дурень гнался за мною. Хто? Який дурень? Який дурень? Один же у нас дурень. Никита. Подай цябе! І ти його спалохалась? Заусёды ко мне шепится. Я побачишь, каже, махаю тебе, жить без тебя не могу. Ну, значиться, кахає. Да иди ты вон разом с ним. Як до нас приходить, я з хати тікаю, альбо почергую гоні його вон. Ти заступила за мене. Ну, добре, заступлюсь. А ти сьогодні матері наші не зрадився? Як же, я ще як? Заможна. За курей. Ех, Зоська, нещасливі ми з тобою. Не бить мусить тому, чим ми так часто бухаємо. Самой, Славочка, прийде щаслива хвилина. Матінки наші поводяться, і ми слушаємося на завсёди. А поки що, кахаємося і не тратимо надії, що і наша зоря засвітить ясней на небі і возведе нас на одну стежку, якою буде вести з тобою все життя. Бог ти не розпогодить наших матінок.
я не чекаю той гадзіни. Реш, чекаєш, не помреш. А куди ти сьогодні косить вийдеш? Пойду в садок, викашу трохи попульсаться не наше. Бо тоді за вашими пчолами не можна подвести. Ну, добре. Ти іди косить, а я пойду тебе блинов принесу. Что ты, Зоська? Это не твое дело, коли я кажу, так треба. Я охотка. Ну і Зоська, без яє мне життя не буде. Ех, доля, доля, чому я таким родився? Не зловил, а то, дай Бог, поцеловал бы. Ось тільки лапець розв'язався, гоняючися за Юрієм. Але ж спритна дівчина, як наша тялушка. Тільки хвостом не махає, а бежить так само, що догнать не можна. Чому вона мене не любить? Ты же сказала, люблю, а вот яблоки ей давал, ты не хотела брать. Теперь не крыша. Як молодий конь до охоты. Ой, так Зоська, Зоська. Как только я на салку не покахала. Але ж, кажуть люди, что мяне, значит мяне. А у полі жито расте с волосами, покахала Микитку яна с кудасами. Здається, іди, пойду за кусти сховаться, як почне салка блины есть, и я зненацку як крикну. Он спужается, блинами удавится, а мне Зоська застанется. Що так сьогодні довго? Я вміння нема з поля. Заробився. Треба йому наговорити хоч неправди. Як трохи обдубашив жонку. Буде ведать, як добре слухати неправду. Як тільки худше й уїхав. Побачим, хто перед ким поклониться. Паскуда гэтакая, бракуха. Ой, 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 ой. Ай! Ой, волосы, ты что, забились? Мед смачный, але кусаються моцно. І бліно салку не донесла, а ён буде чекати. Ой, Смачные блины. Смачные блины. Ну, які смачные блины, каже Зоська. А я ще не снідав сьогодні. Ось подвезло. Смачные блины. Здається, батько їде з поля. Чекаю. Красивый конь дожил, была, вот понравилась мне тая девчина. Вот понравилась мне тая девчина. Ох. Опять а як у Шелесника. День добрий, сусіді. Добрый день, добрый. А, я ж кажу, зранку почало так п'ячить, як часами дощ не пішов. Ого. І заморилися ви, видать. Ого, що ж, заморився. А? Хлопцям не надо. Самому приходиться. І за сахою, і за бараною, і за конем тягаться. Да? Ось так ось. Ніколи в хаті не буваємо. А я і кажу, що гэта і дрэнна, що у хаті не буває. А хто ж каже, що добре? Відомо дренно, працею Бог. Ось чоловік за працею ніколи у хаті не буває. А люди, чорт ведає, що говорять. А що вони говорять? Що я гультаю? Ні, але лепше об гэтым не казати. А, ну що, ну кажи вже траса тобі в Бог. Кажу, лепше об гэтым не казати. О,
зацікавила і казати не хочеш. Ну кажи, я зливатися не буду, драться тобі в бок. Ну, коли так пристаєш, то слухай і не гневайся. Ну, слухаю. Кажуть люди, Ну, ну, це ще й неправда. ну. Як сам буваєш у полі, Так. працюєш, жонки, гості ходять, частуються. Того ти тобі сказав, ти в бок, А а? я тобі не скажу. Але я ще розкажу. Ну, це ще все вона, покуль сам не переконаєшся, мовчи, лепш мало, що люди. Я буду молчать, раз свою любов, а? Яна тут п'янство, якщо що витворяє, а я буду мовчати. Ага. А як Княжина останнім часом азою почала кидатися в очі. Потягну разом кофти, так от і я як мене шов, драться тебе в бок, а? Ось і вдалося. Яка жінка, як неправду слухать. Ну, трохи пом'якчеє, і он йой покаже. Я вміння, я добре ведаю. Що драться тебе в бок? Да становиться йой за курей. У гав'ю добре має. Буде ведать, як з сусідями треба жити. Ой, щодо копцалка блинами удавился, аж на сам не удавился утякаючи. Але блини смачні. Треще почекать, мозоська, винесі болі. Винесі, Зоська, блинов яще болі, в садку тебе салка чекає. Що на світ показався Бог? Ой, где мне деваться? А мою бачить? О, а ти, я ще драться тебе в бок! Ой, что не знайдеш? Чому ти він так все не розходився? Винесі, Зоська, блинов яще болі, в садку салка чекає. Это потянет большую працу, да? Ось як, слухай, не жадаю! Правда! Ось я зараз виведу два разу! Драться мені в бок! А ты ж будешь меня бить, милый мой миленький, а ты ж будешь меня бить, голубь мой сивенький. Буду бить, мила, буду бить, мила, буду бить, ох, ага, чернобровая. Буду бить, мила, буду бить, мила. Соседочка, Ой, что старое? ваше лицо закололо в ушах стальнем. Ходи сюда. Ой, не хочу хрястись і святую недількою. А ви самі бачите, що я на мене даремно навалився. Нехай так і збив, що я ще не можу до плячей докрануться. Це ж ви, сусідушка, по сусідству живши, не бачили, как кто до меня ходил. Коли кому что я гою, так что там такое, так никому не поле ничего. А коли кому что я гою, так что там такое? Все плохие языки. А я ж кажу, языки, а я сьогодні споткалася з Євменем, і учора навіть казала йому, як не слухав людей, бо люди черті. Я дякую тобі, дякую. Я бачу, що помягчав криху. Мусить тому, що ви йому говорили обо мне. А я ж кажу, говорила,
шатайся, хлопець зловить поцілує, нікому не жалься. Ех, як хорошо на дворі. Хлопці і дівчата на селі гуляють. А мені так сумно. Що тут неделька здається позднім днем. І Савка так само сумненький. І хто нам допоможе в нашому коханні? Хто поможе злучитися назавжди? У свята ще горш на серце робиться. У будній день працюєш, дик об усім забуваєшся. Савка? Чого? Ага, куди ти Ага, забрався? а я і не бачу. Куди ти забрався? Пойду рознесу жду. Погляджу, як гуляють хлопці та дівчата. Опоїдім разом? А я и забылся, что твоя мать в хаті. Ну, я пошел. Я буду там, где гуляете. Нет, дороженький, я не пойду. Вот тата вертается. Он все как знову не видится с мамой. Побьются и поботятся. Ну, я пошел. А вечером? А вечером я буду. Я только чекаю вечера. Только не позднися. Ой. Нет, ніколи не спаснусь. Хоча щастя, що я не шакає, і ведаю шапки. Хто стане морозиться? Ну, буває. Бывай, мы с тобой. Гуляешь на мне? А я задохнуся у хаті. Буду читать вечером. О, ще й би Соніка ховалася. І слухайте, на неї бачились. Ну, пошел Савка на ігрище. Значиться, можна сміло йти гулять до Зоськи. Хлопець зловить поцілує, нікому не жалься. Але ж треба занести їй яблуко. Але ж, каб не дать кислого, а то як учора шпурне мне в голову. Ой, кислый. Солнышко попался. А это? Это лепше. А вот это? Як, сука? Ну это я добьюсь. Савка! Савочка, сынок! А где же это я упадился? Я уже на умение повесился. Поводовать забылся хлопец. Ай, банарится мне. А то я скажу Савку. Стой! Це пускай називається чекалою. Ой, стой! А Боров вже білочек Ух, пойду скажу Савку, что не хочет целоваться. Просто полетел, дорогая, не заложил кто, а? Ты гляди, а? И лапча покинул, а? И обору ушамил в рот, а? Как ты себе голову ушамил? Трасса тебе в бок, а? Значится, моя жонка, значится, трасса ее любовь, трасса ее любовь. Ой, ой-ой-ой, куди ж это я делся? Так пополохало, сгубил мне дела все и не на люди. О, беда, что день новые лапти плести это кутка рву, а тут еще гублять пошел. Не видать. Дороженькая, теперь не вывернешься. Суседка! Суседка, выйди на двор, Кавеласка. А? Ну, А что має заказать ну Ваня? скажи мне, Кавеласка, чий это лапоть? Чий? А скучно я могу ведать? Нет, ты ведаешь. Все вы в одну дудку играете. А где я раз взял? по-любому. Где взял? У дворы. А, тому дітичі принесли, я ж кажу. А, дети принесли, да? А,
кину, я не кину, покуль не доведуся, чиї гэта лапаць. Ой, Нікіта, чого? ти не бачив? Кого? Хто з двора біг? Чого? Хто з двора біг? Чого? Я питаю тебе, ти не бачив, хто з двора біг? Кого? О, ти, трасса тебе в бок. И кричите, и плевает. Чи не одурнел ён? И что это будет? Что я батьку скажу, где ён делся? А моя яго дома забывся? Не, здається, був. Треба шукать. А? Я тебе питаю, хто у тебе був? О, Чий гэта лапаць? ой, же мама ведает, что их это лапать. Может, вы там свиньи потягнули вот на двор? Ну, скажи, я ще вагони принесли, кара. Да я не ведаю, я все ведаю. Далее так больше не будет. Трасовому бок. Я выведу ваш розум. Ох. Вот что, Петя, закинул ты что? Знайшов на улице отобок, знайшов недзе отобок. Ты хочешь, как я згадала шию, сколь мне ведать? Так, не на улице, а на дворе. Трасса до бок. И снова тогда починаете. Святый день. Все люди на улице спьянствовали. Стягаю вас этими оборами, будете ведать, хай смеются, хай ведают, якую я вмень жонку має, то я вмень, які лічиться лепшим господаром на лёсцы. Я уже все обтыпал. Суседи, дороженьки. Ну, как ж важно. Бач, миленька, знашу на улице лапать, и хочешь, как я згадала шию. Ну, сколь мне ведать, звар'ятел ты что, человек? Полторай. Не на улице, а на дворе трасса до бок. Да киньте вы его тогда. Нехай он зарыться. Я кажу, дети тут у них песок возили. Я сама бачила. Ось, песок возили. Песок возили, а? Как тебе на могилке вывезли, песок возили, а? Ты мне же будешь дома заховать? Дядечка, отдайте лапать, а то тато свариться на меня будет. Які лапи? Тик мой, я от вас утекал и ушамил обору. Чому ти мені раніше не сказав, трасса до бок? А дякую вам, а я думал, что сгинул. Ага, а я казала, как тобі столько дел хворать, сколько ты мне синяков даремно пухую породил. А я хоть раз сказала, вот какая правда. Сусіді, людей не слухай. Ах, зараз возьму хоть и лапу, всю морду вытолкну. Ой, я не дам паскудить лапця. Проси пробачення, раз цикавалія вмень. Треба жонку перепросить, мало что придется. Лепше згодно жить. Ну, пробач. Я людей послухав, ну, і ви, сусідка, пробачте, здається, вас сьогодні так само трохи обдаю з гарачки. Ну, мені здавалося, що... Здавалося йому, хай тобі не здається дурной овечці. Ну что вы, я пробачаю, я ж скажу. Ось дякую тобі, Никита, что ты признался до лаптя. А неведомо, что было. Признался. Как до своего лапця и не признаться. А кто мне спрятать о том батьки? А лепш за все. Это сусідям жить у згоді. Яны ж завсюди правду скажуть. Неужо ж не бачать, що робиться на тим дворе? Певно, сам повертається. А мабу эту щасливу годину нам все до мамы сходилось. А ми, здається, ніколи не сваримося. Хіба що йом. Що його трасса до бок? І дітки наші живуть хай у згоді. Мой Савка, синок, скільки разів хотів, але все не отважився у вас запитатися. Чого ж питатися, коли зовсім згодне, ну? Ці у нас об гэтым питаць. Няхай свої
познакомиться с Зосей. Я запрошую артистов знову вийти на эту сцену. Коли ласка, театральна студія «Старт». Зараз я оглашу вам деякі особи і виконавці. Зоська Олена Цай. Никита Николай Ремонтчик. Саука Ростислав Ляшчук. Дарья, мать Сауки, Ирина Черепниченко. Гребина, мать Зоськи, Ольга Лукашевич. Яумин, батько Зоськи, Сергей Карповский. Режиссер-постановщик спектакля Сергей Карповский. Уважаемые артисты, заставайтесь, коли ласка, на сцені. А я запрошую сюди на сцену намісника директора по технічних питаннях, головного інженера підприємства Урбановича Віталія Євгеновича. Коли ласка. Коллеги, что по мне? Ожидаю сегодня поздравить всех, кто в этой зале есть, с усветным днем театра. Мы с вами, ну, лишь я не актер, не могу так, але буду стараться. Да. Приємно бачити у залі прихильників театрального мистецтва. Згадіться, ми з вами отримали чудовний букет емоцій, доброго настрою. Було бачно, як тут і коментували некие образы, и некто, я певно, и жадав выйти на сцену, когда помогши у неких деяниях. Дякую, что стримали себе в зрительной зале. Все это мы с вами убачили, отчули не только и тому, что это знаменитый твор белорусского автора Михася Чарота, але и тому, что наши самодельные, профессийные актеры даровали нам настрой и эмоции. Дякую вам. Так само жадаю вас віншаваць з прэм'ерай. Яна прайшла вельмі паспяхова. Яшчэ раз дзякуй. Ну і успехаў у вашым тэатральным мастацтве. Шчасця, здароўя, натхнення, чтобы все было добра. Дякую вам. А гэта для вас.